Спокійно та без інцидентів так минула новорічна ніч у Закарпатті. Краяни задоволені безпековою ситуацією, адже відсутність комендантської години та цілодобове електропостачання подарували людям трохи спокою на свята. Щоправда, не обійшлося без тривоги. На Новий рік не чув такого, щоб якісь були неадекватні поведінки. Вроді би все нормально було, все спокійно, слава Богу. І надіюся, що і надальше буде так у нас продовжуватися. На Кармелюка там. Там спокійно було, ніхто не шумів, нічого. Ні, все добре було. Все спокійно було, ніхто нічого не запускав. Ми у Минаї живемо, там все тихо. Закарпатці та гості краю адекватно сприйняли заборону піротехніки. Як і у попередні роки, новорічна ніч у краї минула без ексцесів, звітують у поліції Закарпаття. Новорічна ніч на Закарпатті минула спокійно. Поліцейські патрулювали вулиці міст, вони забезпечили порядок, ніяких серйозних правопорушень зафіксовано не було. Поліція не зафіксувала жодного випадку використання салютів чи якихось інших піротехнічних засобів. І насправді, тут на Закарпатті, ну, на щастя, все-таки було спокійно. Тривога, звичайно, була, але у нас ніяких надзвичайних від цього ситуацій зафіксовано не було. Варто сподіватися, так спокійно і безпечно буде в Закарпатті протягом 2023 року.